Я присягаю не зрадити народу України. Клянусь, клянусь, клянусь! Урочистий марш, клятва ліцеїста та обітниця на вірність Україні. У Дніпровському військовому ліцеї урочиста посвята майбутніх захисників України. Серед них і 13-річний Євген. Каже, любов до військової справи йому привили ще з малку. Дідусь військовий, тато працював у поліції. Я хочу завжди поступити, тому що хочу в будущем стати воєнним. Тому що завжди мечтав захищати нашу Україну. Підтримати Євгена прийшла вся родина. Від вступу сина до військового ліцею батьки не відмовляли. Здесь очень хорошая дисциплина с уклоном в физической культуры, то есть больше развитие спортивное и, как говорится, для того, щоб бути сильним, здоровим і мужественним. До урочистої присяги юнаки готувалися впродовж місяця. Аби потрапити на посвяту, мали скласти іспит з військової підготовки. Сьогодні ліцеїсти, які вступили до нашого ліцею у цьому році, склали клятву ліцеїста. І це аналог військової присяги, але вони ще діти. І вони поклялися в тому, що вони будуть гарно навчатися, слухатися вчителів, наставників. У ліцеї хлопці навчаються за шкільною програмою. Додатково вивчають військову справу. У програмі – фізична та стройова підготовка. Я вважаю, що кожен чоловік мусить захищати свою Україну. Але кожен для себе робить вибір. Або він захищає її вдома, захищає свою родину, свою сім'ю, своїх дітей, своєю роботою, своїми якимись справами. Або він дійсно йде у військову професію. Тому це чоловіча справа. Ліцеїсти-першокурсники дають обітницю вже 12-й рік поспіль. Цьогоріч до ліцею вступили майже 150 учнів. Марія Трибушенко, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».